Доброго ранку. На каналі Суспільно мовника Поділля Центр. Випуск новин. В студії ведуча Світлана Поробок. Кордони районів Хмельниччини формуватимуться відповідно до територій створених об'єднаних територіальних громад. Про це повідомив консультант Центрального офісу реформи при Міністерстві регіонів України Юрій Ганущак під час круглого столу «Зміни в адміністративно-територіальному устрої Хмельницькому». Спочатку робиться громади, і по їх межах проходять райони. Не по межах нинішніх районів, а саме по межах громадах. Ну, як правило, воно буде по межах районах, але є винятки. Є винятки. Але, звичайно, що карти робляться вже. Тому що ми вже знаємо, як мають виглядати громади. За його словами, зараз розглядається питання про переформатування трьох районів – Кам'янець-Подільського, Хмельницького та Шепетівського. Є критерії щодо районів. Найменше це 150 тисяч населення. Вони обов'язково створюються на базі великих міст. Міста понад 50 тисяч. Мають бути, ну, перш за все, історична тяглість. Крім цього, має бути достатня кількість адміністративних приміщень для того, щоб відповідні органи розмістити. Також ми передбачаємо, що будуть три районні держадміністрації, тому що нам потрібні органи загальної компетенції, які координують діяльність оцих якраз територіальних органів виконавчої влади. Юрій Ганущак додає, розпочати роботу виконавчі органи влади в адміністративно-територіальних одиницях районного рівня планують з 1 січня 2021 року. Доступність фестивалю «Республіка» для людей з інвалідністю – такий проект стартував у Хмельницькому. Його автори мають на меті зібрати благодійні кошти на закупівлю та встановлення на території проведення фесту платформ, пандусів, біотуалетів та душових кабінок для людей на візках. Про це каже організатор фестивалю «Республіка» Андрій Зоїн. Ми побачили, що коли вони приїжджають на фестиваль, вони не бачать сцени, тому що коли люди стоять, а людина на візку, вона може бачити тільки спину. І минулого року ми поставили платформи для них, ми робимо і що ми будемо робити. Ми зробимо знову ж таки платформи для людей на візках, привеземо біотуалети, також хочемо довести душеві, зробити доїзд. Наша задача – зробити доступним фестиваль і показати місто, що є люди, які не можуть, наприклад, користуватись без візків. За словами Андрія Зоїна, кожен, хто долучиться до допомоги, стає співучасником проєкту. Таких благодійників наразі вже є шестеро. На думку голови громадської організації «Світ без бар'єрів» Віктора Кучера, такі заходи стирають перепони між здоровими людьми та людьми з інвалідністю. Дуже часто в нашому суспільстві ще буває так, що люди стороняться людей з інвалідністю, вважаючи, що це щось, якийсь інший світ, і тому між нами і нормальними здоровими людьми виникає якийсь теж такий бар'єр. Доступність на фестиваль – це типу, як один із перших кроків для того, щоб ці бар'єри були стерті і більшість людей з інвалідністю зможе відвідувати подобного роду заходи. Сьогодні в Летичі відкривають пам'ятник ліквідаторам наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Про це повідомив заступник Летичівського селищного голови Анатолій Мазурков. За його словами, вартість проєкту – 169 тисяч гривень. На захід запрошені ліквідатори аварії. З Летичівського району їх було 100, наразі в живих залишився 61. На відкриття пам'ятника завітає наша знімальна група. Подробиці дивіться в наступних випусках новин. Під час ремонту школи в Білогір'ї виявили фактор страти – 380 тисяч гривень. Про це повідомив заступник керівника Старокостянтинівської місцевої прокуратури Ігор Барахтенко. За його словами, місцевою прокуратурою спільно з працівниками управління захисту економіки виявлено розтрату бюджетних коштів, які виділені на реконструкцію системи опалення місцевої школи. У кошторисній документації задекларовані обсяги робіт не відповідали актам виконаних робіт. Нами з'ясовано, що частина виконаних робіт насправді не виконувалась. Також матеріали, які були для цього призначені, теж в повному обсязі не використані. І внаслідок цього, за нашими попередніми розрахунками, з бюджету безпідставно сплачено 380 тисяч гривень. За вказаним фактом місцевої прокуратури розпочато кримінальне провадження за частиною 3 статті 191 Кримінального кодексу України
Кримінальна відповідальність передбачена цією статтею від 3 до 8 років позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади на 3 роки. На даний час проводиться досудове розслідування, збираються необхідні докази на підтвердження вини осіб. У Хмельницькому перевіряють та готують до роботи 5 фонтанів. Один у парку імені Шевченка, по одному в Дендропарку, в парку Чекмана, на Привокзальній площі та фонтан закоханих. Планують запустити в роботу на Великдень, 28 квітня, повідомляє начальник відділу благоустрою управління житлово-комунального господарства Тетяна Цип. Нагадаю, зазвичай фонтани в Хмельницькому вмикають 1 травня. Щорічний літературно-мистецький фестиваль «Поліття» відбудеться 29 квітня о 18 годині у Хмельницькому монотеатрі «Кут». Власну творчість на літературних читаннях будуть представляти поети Хмельниччини. Понад 25 поетів нашого міста та області, плюс кілька бонусних гостей, з якими зараз ведуться перемовини, зберуться в одному місці для того, щоб по 5 хвилин представити власну творчість. Це має бути щорічний літературно-мистецький фестиваль, метою якого є популяризація молодої української поезії, молодої української літератури, музики, авторської пісні. На цьому наш випуск завершено. Наступний вийде в ефір о 13:30, тож до зустрічі!